Вже кілька місяців поспіль ці комахи не дають спокою мешканцям будинку 98 на вулиці Підгорянській в Мукачеві. Таргани табунами лізуть прямо у квартири. В этом году проблема возникла с этими жуками с ранней весны. Особенно потом, как пошли дожди, влажность, они уже пошли по подъезду, по квартирам. Ночью встаешь, ну, по нужде, как наступишь, то, конечно, дети там в шоке. Решить проблему мы обращались в ЖЭК, заявление писали, в санэпидемстанцию ходили. Санэпидемстанция, вот интересно очень мне сказали, а вы что, одна писали заявление? А что это, надо всех срывать и всем идти писать заявление? Не хватает одной заявы от одного человека? Мешканці додають, день в них починається завжди однаково. День починається з цих тараканів, жуків, не знати, як їх назвати, і закінчується, і продовжується на протязі цілої ночі. Чому? Перша дитина у мене є старша, 4 рочки, вона по потребі йде в туалет і теж боїться вставати, чесно кажучи. А друга молоко пити, і я встаю, і ось таке. Люди кажуть, таргани лізуть з усіх усюд. З витяжки, каналізації, ванни тощо. Ні пастки, ні отрута не рятують. Просили про допомогу і відповідні інстанції. Але поки що все це марно. Реакції ніякої. А мама прийшла? Ми звернулися до спеціалістів за коментарем і попитали, як вони бачать вирішення цієї проблеми. Проблеми звідти немає такого проблеми, як такого. Є відділення дезінфікторії, пастки рахують. Також позицію висловив і інший спеціаліст, який займається дезінсекцією. Дивіться, наша робота, і там ЖЕК щось мені вже телефонував по поводу цього питання, що вони хочуть замовити цю послугу, щоб зробити там підгорянські тихані. Заява ЖЕКу надійшла до вас? Так, надійшла, вже буде це робити робота. В пределах тижня. Точно вам дату не можу сказати. Я розумію, вас цікавить, але точно вам зараз не скажу, бо я це, може, і в цю суботу буде це робити. Поки що не знаємо, сьогодні буде це вирішувати. До чого, правда, звідділ відносяться зараз? До лабораторного? Да. А з ким, будь ласка, посада ваша яка? До побачення. Телефонному режимі я коментарі вам не надаю. Давайте зустрінемось. Пан Едуард не забажав продовжувати розмову і кинув слухавку. Чому ж керівник не знає про дії своїх підлеглих та чому не був проінформований про лист і про заплановані роботи вже у цю суботу, питання залишається відкритим. Люди дуже сподіваються, що їхня проблема, з якою живуть, вже не перший день обов'язково вирішиться.